хочу зізнатися. Хоч я і жінка, але я абсолютно не виїзна за кордон по причині відсутності грошей. Колись в мене була надія піти в стендап, зробити так, щоб люди мене полюбили, запропонували мені в тур, і я нарешті побачила світ, але вас фіг проведеш. Мене в тури не беруть. Я вже була в Новояворівську, в Другобичі, в Мостиськах, а це так близько до мети. Я в Мостиськах, де площа міста трошки на підвищенні, бачила, як люди в Пшемішлі з вікна дивляться, язики мені показували. А я до туру готувалася. Так готувалася, що вивчила на пам'ять всю карту Кракова. Щоб вивчити на пам'ять карту Кракова, довелось забути карту Житомирської області. Але карту GTA Vice City залишила. Тепер знаю, де в Кракові можна щось ріденьке з'їсти, штани підігнути, або де живуть житомирчани, щоб тудою не ходити. Трішки перед історією. На початку 2022 року Google прислав мені емейл. Юлія, перегляньте, де ви побували у 2021 році. Знаєте де? Ніде. А потім він мені кожного року у 2022 році присилав повідомлення, ніби знущаючись. Перегляньте, де ви побували в лютому. Ніде. В січні? Ніде. В березні? Ніде. Я вам скорочу час. Я ніде не побувала. Хоча і сумно, що для Гугла Тернопільська область – це ніщо. Тому я вирішила цього року точно поїхати за кордон, щоб сказати «Викуси, Гугл, поняв?» Я щиро вірю, що в Гуглі за кожною людиною є закріплений персональний працівник, який дивиться, де вона побувала, і робить її розсилку. І мені перед моїм прям соромно, бо він виходить на роботі, нічого крім Тернопільської області не бачив. З нього вже колеги сміються, кажуть, о, наші в Німеччині були, а твоя Юля де? Знов магазин ходила. А він каже, і що ще ходила? Знаєте, який Тернопіль гарний, з нього просто виїжджати не хочеться. Ось, і сьогодні я от приїхала до вас в Київ, і мені вже зранку на Google прийшло повідомлення, Юля, у вас вкрали телефон. Але в мене є логічне пояснення, чому я нікуди не виїжджаю. Бо якщо я сьогодні приїхала в Київ, значить хтось мав приїхати в Тернопіль. А погодьмося, останній раз люди хотіли поїхати в Тернопіль 24 лютого. Тому, щоб такого більше не повторилося, я готова повернутися назад і не виїжджати во благо людства. Поаплодуйте, будь ласка, в когось бувала колись така ситуація, що проти вас об'єднувались і починали дружити, ніби виштовхували вас з компанії? Мені здається, мої батьки дружать проти мене. Так, то вони між собою не дружать, але проти мене? Я першим ділом, коли виходжу з кімнати, то підходжу до дзеркала, бо мені здається, що на спині висить листочок «Копни мене». Я постійно бачу, як вони перешіптуються. Мама каже, що це параноя. Але винні зазвичай так і кажуть. Бачу, як вони деколи перезираються поглядом, а потім мама робить отак. Пес недавно вкусив. Скажете, накручую себе, вони тут не винні, але я потім бачила, як вони дають псові нюхати мій одяг і замахуються на нього. Деколи просинаюся вночі від того, що пес дивиться в вікно, і лапою стукає. І потім отак проводить. Родичі – це взагалі своєрідна тема. У мене дуже цікава баба, в неї зараз такий період, вона думає, що скоро помре. Ми в сім'ї це називаємо ПМС. Помру, мабуть, скоро. Вона сама з Львівщини колись дзвонила, казала, бачила в небі дрон, кидала в нього камінцями. В результаті сусіди не будуть мати відео з весілля. Чисто теоретично, відео буде, але там буде викуп, брама і стара жінка з камінцями в руках. Баби моєї все життя була місія бути кращою за сусідів. Знаєте, оце перед Великоднем на Чистий четвер миють вікна, то баба моя починала ще з вечора середи. В 11 годині вона включала прожектор і заставляла діда лізти на підвіконник. Царство йому небесне.
Любила вона ходити по чужих сусідських подвір'ях, щоб все про всіх знати, хто собі генератор купив, хто бункер збудував, скільки стельмашка колядникам дала. СБУ втратили цінний кадр. Можливо, я перебільшую, але мені здається, що раз в місяць вона давала приватні консультації Буданову. Найбільше, звичайно, бабі подобалося шукати генератори. Це для неї була задача з зірочкою, бо вона вже 5 років як глуха. Вона їх нюхом чула. Генератор, нюхом чує генератор. Бензиновий на 2 кВт. Інверторний, чистий синус. Ми в сім'ї. Ми в сім'ї звернули на це увагу і почали брати її з собою в ліс, трюфелі шукати. А не взагалі, як довго дід не може знайти бабу, то він заходив в кімнату і казав: «Тут бабою і не пахне». Нас як вдома крутили фільм «Запах жінки», ні в кого не було асоціації, що це може бути про щось прекрасне. Колись з подружками ходила влаштовуватись на 1+1 журналістками, і вони казали, що тут пахне бабками. Я казала: ні, не так. Мені взагалі більше подобалося завжди спілкуватися з дідом. Він цими дурними питаннями ніколи не замахував про майбутнє і таке інше. Останнє, що питав у мене дід, це як я думаю, чи тяжко псам на вулиці зимою? Так питав, ніби впевнений, що літом псам неймовірно комфортно. Тому, якщо з бабою ще була якась морока, то з дідом було легше. Ти садиш його на вулиці коло собаки. Тим більше, він нас вже останні роки не розрізняв. Я якось бачила, як він запихав псові за нашийник 100 гривень і казав: «Тільки мамі з татом не розказуй». Ще час від часу просив пса заселити нитку в голку і питався, як справи в школі. І мені взагалі в дитинстві дуже подобалися казки, але я розумію, що покоління майбутнє зміняться, і казки теж зміняться. І я вже уявляю, як я своїм майбутнім дітям буду розказувати казку, Андрійку, Данилку. Все правильно, я назву дітей в час Вірки Сердючки. Слухайте казку. «Мамо, мамо, а можна мені мою улюблену?» «Яку? Про Білосніжку і 7 гномів?» «Ні, про Стерненка і Чарівний ніж». Я така: щоб тобі знову Аваков снився всю ніч? А може давай краще про Арестовича і 33 бойові виходи?» «Ні, мамо, бо я хочу казку, а не маразм Москофіла». Я взагалі маю таку ідейку. Я хочу, щоб в майбутньому мультику «Пригоди Джекі Чана» обличчя Джекі замінили на лице Сергія Стерненка. Тільки діти будуть дивуватися, чого Стерненко постійно каже «Кія!» і робить отак руками. Про казки, в тему. У мене проблема. Ніяк не можу стати казково багатою. Вже починаю думати, що афірмації не працюють. Якщо хтось не знає, що таке афірмації, то це така штука. Ти маєш про щось дуже багато думати, і Всесвіт тобі це дасть. Напевно, я в дитинстві дуже багато думала про маленькі груди. Дуже шкодую. Але рада, що не думала про 2 великі голови. Взагалі, мені ця подружка порадила, вона в афірмаціях спец. Вона завдяки афірмаціям ноутбук собі купила. Просто афірмувала. Вголос. Мамі з татом. Для мене взагалі найяскравішим афірматором є моя баба, бо вона все казала: «А най би тебе грім побив!» І так і сталося. На другий день діда збив Опель. Не знаю, чи ви чули колись про такий цікавий феномен, як комунальна служба. Це фантастичні істоти, всі знають, де їх шукати, але ніхто не хоче. Ох, в мене з цими комунальниками теж була історія. Якось вони щось ремонтували в моєму будинку, перекрили воду. І на моє питання, коли появиться вода, відповідь була така: як скінчим. Я вирішила не попускати ситуацію. Каже: я де маю знати, коли ви скінчите? Дуже швидко відповіли: буде видно. Буде видно? Це універсальна фраза. А ми точно ту трубу розрізали? Буде видно. А наша однокласниця поправила, ще може вагітна? Буде видно.
і моє улюблене. А мені після корекції зору буде видно? Буде видно. В Тернополі комунальники теж, взагалі, мені дуже подобається, що комунальники чистять місто від всякого сміття. В Тернополі комунальники так пам'ятник Пушкіну викинули, потім після нього ще комунальники в Одесі пам'ятник Катерині II на смітник віднесли. Отак російська культура і література перетнулись на місце, де їм належить. Ще такий прикол. Прибирала на горищі і, уявляєте, знайшла бюст Пушкіна. Перша думка – віднесу на металобрухт. Думаю, важить кілограм 200, не менше. Дивлюсь, а він всередині порожній. Ну, в принципі, як і вся російська культура. Знаєте, кажуть, що коли сумно, треба що зробити? Випити. Але виходить, пияки мали б бути найщасливішими людьми на світі. Але я ніколи не бачила пияків в рекламі морозива. І оці плакати, де вся родина дружно обнімається, ніколи пияка в центрі немає. Тому що алкоголь – це депресант, антидепресант – це спорт. Наприклад, коли моя мама приходила з батьківських зборів, я бігала, щоб скидати стрес. Вона бігала за мною, так ми разом скидали стрес. Ще деколи ми зупинялися, і вона робила додаткові вправи на руки з ременем. Цікаво, що тоді моя мама бігала за мною з ременем, а після того без ременя від соцслужби. Спортом я, до речі, займаюся з такою Памелою Райф. Вона в Німеччині дуже відома, і вона на цьому в Ютубі дуже багато заробляє. І мене це обурює, бо займаємося ми разом, а заробляє тільки вона. Хоча я роблю все те саме, і мостик, і прес, і вправу пес мордою вниз. Я, до речі, знаю, що Коломойський теж її дивиться, бо коли його затримували, він теж був в позі пес мордою вниз. На рахунок Памели, Памели Райф, я її дуже часто не розумію, бо вона говорить на німецькій. І я, по суті, знаю тільки початок, де вона вітається. І мені дуже подобається, що в спорті є така штука, як подивитись і повторити. Бо якби вона мені казала пересісти на німецький, я б не мала такої дупи. Зато б мала би один з німецької. На кінець хочу сказати, що творчий шлях – ну це важко. Багато чула цих фраз, що митець має бути голодним. Це не працює навпаки. Коли ти голодний, ти не стаєш митцем, ти стаєш розчаруванням для батьків. Але я не здамся, всім митцям було важко. Он, як Шевченку було важко, але зміг, і я зможу. Правда, Шевченку було трошки легше, бо він багатого пана мав з дитинства, а мені свого ще треба знайти. Дякую, ви чудова публіка, гарного вечора!